Що справа пустеля, прагне духа Отця. Він мій і моя скеля, він є подих життя. Дух Святий вогонь із неба, Ісусу Христу. Мир вам! Розпочинаємо сьогодні молитись дев'ятницю до Юди Тадея та в дещо іншому форматі. Так як ми звикли до дев'ятниці, це є набір, дещо довший набір молитов, а новенна – це є інший різновид дев'ятниці до Юди Тадея, де ми молимося послідовно 6 разів. Короткі благання, і тим самим ця молитва є дещо коротшою, дещо звуженою. Тому ласкаво запрошую доєднуватися і користатись тої нагоди, що є кому провадити, а це обов'язок проводу беру я на себе, тих 9 днів плюс 10-й день прославний, подячний, і ми єдине, що добавимо ще після новенне, саме молитву до Юди Тадея, де ми будемо в тишині кожен про себе говорити Богові свої намірення. Господи Боже, ти чуєш мене? Чи Юди Тадею, ти зараз чуєш мене? Пам'ятайте про той принцип. Коли Ісус Христос ішов навчати, багато хто просив в нього про зцілення, і апостоли звернули увагу на одну жінку, яка кричала, і він не міг всіх почути відразу, тому апостоли звернули увагу, і він лишив всіх, зверніть увагу, на прохання апостолів, і пішов до жінки, питаючи, що хочеш. Не апостолів, що вона хоче, а її, жінку. Вона сказала, хочу одужати, бо вона була кровоточива. По вірі твоїй дасться, сказав Ісус, і вона одужала. Ось, власне, я молюсь, наприклад, намірені Анни, намірені Тетяни і так далі. А Тетяна зараз тут, під час молитви цієї, каже, Господи Боже, я знаю, що ти мене чуєш. Юду Тадею, я знаю, що ти мене чуєш.
і набір всіх ваших прохань з вірою будете почуті. Тим паче ми досить потужно нині розпочали день молитви через зерваницю. Ну, це деталі, чому так потужно вийшло, я скажу після новенни першого дня. Гуртуємось. Є можливість клікнути, поширити своїм друзям. І я вірю, що буде досить багато свідчень про вислухану молитву. Так отже, гуртуємось і в Бозі з Богом через Юду Тадея молімося. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Між іншим, якщо ви зараз хочете читати цей текст, який ви бачите, то просто-напросто клікніть пальчиком в екран, і текст має зникнути. І тоді ви зможете гарно все зачитати, що ви зараз бачите. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане і піднесене молитвами і любов'ю в кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби. Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юдо Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане і піднесене молитвами і любов'ю в кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби. Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юдо Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане, піднесене молитвами і любов'ю в кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби.
Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане, піднесене молитвами і любов'ю у кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби. Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане, піднесене молитвами і любов'ю в кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби. Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юдо Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде почитане, піднесене молитвами і любов'ю у кожному кивоті аж до кінця часів. Амінь. Хай найсвятіше серце Ісуса буде оточене хвалою і красою тепер і назавжди. Амінь. Святий Юдо Тадею, проси за нас і вислухай наші просьби. Амінь. Хай буде благословене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого.
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Юда Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостол і мученику, славний чудотворче, що помагаєш своїм почитателям, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом у важких, особливих обставинах. Порятуй мене, благаю. Прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповнюється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. У цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі, тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене. Випроси у Бога те, про що зараз прошу. А я до кінця життя з вдячністю буду почитати тебе як мого найкращого, особливого опікуна. Я буду Богу дякувати щиро за отриману через тебе ласку та поширюватиму по світі пошану твого імені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Мир вам, слава Ісусу Христу, вітаю всіх, хто практично доєднався під час нашої спільної молитви. Отож, ми розпочали сьогодні з дня поминання святого пророка Іллі новенну, дев'ятничку, до Юди Тадея. Я на початку говорив, що ми розпочали досить потужно. Чому? Тому що, знову ж таки, мені вдалося бути сьогодні в Зарваниці і попросити Марії на всі наші потреби. Тому що ми цей місяць розпочинаємо молитися ряд дев'ятничок. Це буде зараз новенна Юді Тадею. Це є повторювана в 6 раз циклічно молитва, яку ми сьогодні чули. Ми будемо молитись по 11 серпня разом з подякою і прославою. Відразу ж з 12 по 21 серпня будемо молитись дев'ятницю до Найсвятішого Серця Ісуса, яку молив отець Піо і радив молитись всім нам. І опісля відразу з 22 по 31 серпня дев'ятницю з подякою і прославою Діви Марії до Богородиці, яка розв'язує вузли. Тобто місяць буде дуже сильний, дуже насичений. Ось, власне, є чудова нагода доєднуватись через написання своїх намірень на кожен день у посиланні, що в шапці мого профілю, або написати приватні повідомлення і замовити 10 чи 30 реально служб Божих в посиленні нашої дев'ятнички. Щодо Зарваниці. Сьогодні був надзвичайно сприятливий день, адже я помолився, ви бачили, перед безпосередньо чудотворною іконою Пречистої Діви Марії. Так, на початку я заходив до парафії.
парафіяльної церкви, в якій знаходиться ця ікона, перед якою молиться Благовість Святослав, митрополит Василій Чудинюк. І якраз, як тільки я зайшов, підготувався цю вразку абдос. Це є теж досить так цікаво і значимо. І також якраз там, всередині, на завершенні молитви, бачите, в той спосіб, ви маєте можливість зайти зараз в записі і глянути. На завершенні цієї молитви до мене якраз на спів Марії, Марії, Мати Божа, до Бога за нас грішних, підійшли ще два священники, які благословили всіх нас. Так, ще два священники, так, бачите, може хтось пізнає, може це ваші парафіяльні священники, так. І це було теж потужним знаком, що наша молитва буде почутою, бо взятий добрий старт. І, власне, згодом я мав можливість помолитися за вас у всіх ваших наміреннях, у всіх ваших інтенціях, які ви писали. Так, як я вам обіцяв, кожен намір був зачитаний. Що ви писали через посилання в шапці профілю? Що ви писали в коментарях під постом, бо хто не міг раду дати через якраз ці Google посилання, не міг ніяк зайти, якраз в коментарях я згадував. Також в Фейсбуці поширив, згадував. Насправді. Бо вірю, що Господь Бог почує. А згодом я мав чудесну нагоду відвідати капличку Юді Тадею у Зарваниці. Я вам теж показував сторіс, і бачите, там були якраз ось такі слова. Вам хочу показати, де в Зарваниці знаходиться капличка Юди. Отже, йдете від собору по такій забутій стежці, і бачите, тут є капличка. Мир вам! Чому забутій стежці? Бо насправді вона так трошки підзаросла. І виходить, так як Юда Тадей в свій час був забутий, а скільки він ласк приносить, то тепер ми мали нагоду його віднайти. Ось помаленьку по сходах, вона, на жаль, закрита, але вона є, бачите. І тут молитва до Юди Тадея в різних обставинах життя. І тут... Так, бачите, сьогодні був надзвичайно плідний день, і я є натхнений. Святий Юдо Тадею, моли Господа Бога за нас, грішних. Так, так, справді. Дякую вам за те, що ви доєднались. Дякую вам за те, що довіряєте молитву. І дякую вам за те, що не встидаєтеся засвідчити про те, як Господь Бог діє в вашому житті. Отож, стартуємо. Нині трошки більше часу, пояснень. А завтра продовжуємо, вже буде другий день. Навіть якщо хтось і долучиться до тих 10 чи 30 служб Божих, то десь принагідно нагоду додаткової служби Божої ми будемо разом в колії, разом молитися, підсилюючи всі наші прохання. Прийміть на сьогоднішній день благословення Господнє. Хай Господь почує вже вас відтепер. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.